зірки, сніжинки та олені. У середмісті Івано-Франківська засяяла головна ялинка перемоги. Вже другий рік поспіль на металевому каркасі – різдвяно-новорічні прикраси, створені вихованцями місцевих закладів освіти. Ялинка символізує наші різдвяні свята, але так ми живемо в теперішній такий тяжкий час. І ми все одного хочемо. Ми не хочемо свята, ми хочемо перемоги, ми хочемо миру. Це є вироби дитячих рук, це є символізує підтримку нашим воїнам, аби вони все одно відчували наше тепло і нашу підтримку тут. Новинкою нинішньої різдвяної ялинки стало оздоблення каркасу піксельною тканиною, а її окрасою стало близько 350 дитячих іграшок. Їх власними руками створили місцеві ліцеїсти на уроках трудового навчання. Поруч зимової красуні – різдвяна шопка. Пішов рулон 50 метрів тканини, його нам передали волонтери. Він не пройшов, цей рулон був залишком, тому що з такої тканини шиють плащі для наших воїнів. Конструкція та сама, це професійно-технічне училище безкоштовно зробило. Прийняли рішення, що традиційної ялинки не буде, але ми це називаємо ялинка перемоги, бо віримо, що спільними зусиллями українського тилу і, звісно, наших героїв, захисників, буде перемога. Символічно, після різдвяних свят усі саморобні ялинкові іграшки передадуть українським захисникам на фронт. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.